Низка світових лідерів різко розкритикували запровадження адміністрацією Дональда Трампа мита на сталь та алюміній. Президент Франції Еммануель Макрон у телефонній розмові з американським колегою назвав їх великою помилкою. І додав, що через економічний націоналізм Трампа постраждають усі. Про негативні наслідки мит главу Білого Дому попередив міністр економіки Німеччини Петер Альтмайер. А президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер назвав 1 червня чорним днем для світової торгівлі. Натомість в МВФ наголосили, що у тривалих торговельних війнах програють усі. Тому згодом ця ситуація може обернутися проти Трампа. Нагадаю, сьогодні набули чинності нові тарифи США на імпорт металів. Обмеження стосуватимуться сталі та алюмінію з країн ЄС, Мексики і Канади. У Вашингтоні пояснили, не змогли домовитися з Брюсселем. Переговори з Мексикою та Канадою щодо нових умов для зони вільної торгівлі теж затяглися. В ЄС уже пообіцяли вжити заходів у відповідь. Це чорний день для світової торгівлі. Євросоюз не може не відреагувати. Тому ми негайно звертаємося до СОТ для вирішення спору і збираємося вжити заходів у відповідь. Ми можемо зробити те саме, що й вони. Навіть якщо ЄС відповідь тим самим і інші країни так вчинять, це менш відсотка від обсягів нашої економіки. Впродовження мит на американські товари не означає, що їх не продаватимуть. Думаю, наші союзники з часом заспокояться і змиряться з цією думкою.